І так, у вас зошит так вже записано. Класна робота. І записуємо тему уроку. У 28-й гімназії Запоріжжя розпочинається урок математики. Вчителька Марина Бойко розповідає, рік минув важко. Через війну, блекаути та дистанційне навчання. Однак, незважаючи на це, успішність дітей не знизилася, а заняття відвідують понад 80% учнів. На 30% більше, ніж під час пандемії коронавірусу, розповідає вчителька. Для тих, хто не може приєднатися або пропустив урок через повітряні тривоги, записую відео з роз'ясненням матеріалу. Я веду урок точно також, як би я його вела з дітьми, тільки без дітей. Я теж задаю на цьому відео питання. Діти потім мені у зошитах його відповідають і присилають назад. Ми потім спілкуємося після того, як закінчується тривога. Тому у нас спілкування, воно постійно. Багато дітей нині за кордоном, каже директорка школи Ірина Бурма. Для них навчальний матеріал викладають на онлайн-платформи та проводять консультації. Для дітей, які за кордоном, ми сували графік на вечірній час, і вони тоді виконували, їм давався певний термін на виконання цього завдання. Директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна каже, що зараз у Міністерстві освіти і науки України підготували наказ, аби була можливість зараховувати ті дисципліни, які дитина опанувала за кордоном. Тому що там є певна вимога обов'язково відвідувати школу, якщо дитина за кордоном. Так? У нас сьогодні є інструменти, як перезараховувати те, що дитина вивчила в школі, в європейській школі, якщо вона бажає залишитись в нашій українській школі. Тому що певний час були скарги, що дитина тягне дві програми, їй надзвичайно складно. Через війну освітній процес, згідно з рішенням Кабміну, було подовжено. Останній дзвоник у 28-й гімназії, як і в інших запорізьких школах, пролунає онлайн 31 травня. Академічні заняття завершуються відповідно до освітньої програми закладу освіти. Однак навчальний рік триває і продовжується до 30 червня 2023 року. Цей період присвячений диференційованій роботі з учнями. Цьому періоду ми присвячуємо роботу проведення консультацій для учнів 11 класів. Чи вдасться поновити уроки очно, залежить від безпекової ситуації у регіоні та стану укриттів у школах, розповідає Людмила Бухаріна. Каже, що до осені прагнуть привести до ладу укриття близько 40 шкіл у Запоріжжі. Тоді вони зможуть працювати у змішаному форматі. Школа, яка поряд, немає укриття. Ми можемо зробити спільний такий розклад, по якимось дням буде вчитися одна школа, по іншим – школа, яка знаходиться поряд в цій будівлі, використовуючи це укриття. Тому маємо знаходити нестандартні рішення для такої проблеми. Розуміємо, що ми не вирішимо до 1 вересня повністю забезпечення 100% укриття для всіх учасників освітнього процесу. Навчальні заклади, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, майже всі вдалося евакуювати до обласного центру. І вони продовжують працювати, розповіла Людмила Бухаріна. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя. Лена сьогодні буде активна на уроці.